можешь вырезать. А, пальчик застрял. Пальчик застрял в сеточке. Комарки. Долуплюються. Від цих перепиляток. Домашня ікра із баклажан. Така ікра, що можна покушати літом, не на закатку. Помідорки. В'ялена грудинка гуся. Буде у мене сьогодні прикуску з перепиленими яйцями, які піджарені на луці. Два огурчика. На сьогоднішній день я планую приготувати перше блюдо. Це я вам показую тушки. Це перепіл, це мій техасський м'ясний перепіл. Лічна моя селекція. Хитрук Єлена, локація Первомайськ на Бугі, южна територія України, Ніколаївська область. Вот такие вот прекрасные три тушечки. Сделала первую обработку мяса. Я уже рассказывала, как изымать бульон. И потом уже готовить мясо на втором бульоне. И второй бульон используется вместе с мясом, питание для семьи. А вот первый бульон, он заливается и идет уже на приготовление каши для собак и для кошек. Дивіться, яка красива тут плотненька грудиночка. Це все є м'ясо, це все є мій техасський м'ясний перепіл. Після термообробки оставляємо перепіла от в такій позі. Пускай він 5 минуточок постоїть. Якщо витече сюди сукровиця, але якщо її нема, значить зроблено все правильно. По приобретенню продукції з нашого господарства, а це м'ясо, яйцо. Яйцо пищеве, але це рідко, в більшій частині яйцо інкубаційне від мого техасського перепіла. Знімаю відео вам 3 августа 2024 року. На сьогоднішній день ціна інкубаційного яйця 17 гривень штука. 17 гривень штука від техасського м'ясного перепіла від Хитрук Єлени. Інкубаційне яйцо. Ту очередь, яку, благодаря вам, ви создали, будемо трошки її вже заповняти заказами. Ушла жара. І птиці, сім'я у петухов, я думаю, вже буде не настільки стерильним, буде встановлено. Красавець, перепіл, петушки, красавці. Ось такі птишки, ось такий перепіл. Спрашивали по кормам. Есть плейлист комбинированные корма, натуральные корма. Дивіться на YouTube-канале Хитрук Єлена Жизнь. Также на YouTube-канале Хитручкин Двор показано состав кормов, чем я кормлю птицу. Вот такие добротные, мясные, сочные, ароматные, домашние тушечки. Есть прожилочек жирка, а это очень ценный жиры для наших внутренних органов, для нашей сосудистой. Вот такие мяска отправляется в кастрюльку. Что вырастили, то и кушаем. Сами тушки, они есть очищенные. Также я и реализую аналогично такие же сами тушки. При отсутствии легких надпочечников все мясо чисто. То есть такие тушки я и продаю. Вы их покупаете, вам не надо извлекать клоаку, не надо извлекать хвост, не надо извлекать семенники. Я не могу понять, почему их оставляют. То все есть пищевый мусор. Все зачищено, шея зачищена. Ну и по возможности можно вот эти вот кончики крылышек тоже отрезать. Но я на цей раз не отрезала. Вот такие прекрасные тушечки. Ну, в действительности красивая перепилочка.
ця тушка м'яса в середньому десь 380 грам до 400, ну, навіть до 400 не, 380, ну, 360, ні, 380 десь, ну, хай буде 360-380, я і так вам скажу, тому що сама тушка по об'єму і тяжола, тобто вес дає сама грудина, ви бачите, яка грудина, скільки тут є м'яса. Показувала відео, роблю обвалки, роблю фарші, роблю відбивні, бедра, ляшечки, окорочка. Все це вкусно готується. Ну що ж, відправляємо во вторую кастрюльку. І це буде... Відправляємо во вторую кастрюлю з чистим гарячим бульйоном. І це буде у нас бульйон. Уже основний для приготовления первых блюд. Ох, бачите, яка красота. И бульон буде чистий, и уже йдуть крапельки жира. Хто вирощував африканську крапчату цесарку, той знає сам вкус самого м'яса і сам вкус бульйона. Хоча це велика рідкість, хто вирощує крапчату африканську цесарку. Многие выращивают там или голубую, или белую цесарочку. Вот. Такая красота. Три перепелочки. Это мясо можно скушать как отварне. Сюда еще можно добавить лаврушку, перчик горошек, цибульку и достаточно. Вот. А можно уже сделать это мясо как буженина. Вот как буженина уже можно сделать. Це м'яско. Зараз я буду кушати. От, підсушила хлібчик. Ну так ми вже цілий год їмо. Такий хліб свіжеіспечений. Я вам відснімала відео. Продивіться сьогодні вже за хліб. От, він свіжеіспечений. Ну я його ставлю на суху сковородку. От так слегка підсушую. І зараз я покушаю. Тим временем приготовиться наш перепел. Не надо його розварювати, щоб він був як шліхта. Це молодий, вкусний, ароматний, сочний перепел. Якщо виступе тут пена, шум, то його можна буде зібрати. Його буде, але буде небагато. А оцей жирочок, він весь чистий. Ну, потім, після приготовлення вже бульйона, можна буде зняти м'ясо. І якщо на дні буде такий слегка як фус, да, осадок, то можна буде його теж зляти. От у мене є котята, є кошки, можна їм в кашку буде таку, чуть-чуть там буде. Оцей бульйон буде натуральний, чистий, без всякого пищевого мусора, без всякого пищевого дерьма, щоб не накаплювали наша і печень, і почки, і лімфа, от цієї от всієї грязі. Мені приємного апетиту! Всем пока. А не забывайтеся, кому надо мясо, прозванивайте. Номер телефона 067-347-6832.